Стан дорожнього покриття між Бердянськом та Нововасилівкою вже кілька років нагадує скоріше бездоріжжя, ніж ділянку автотраси до відомого курортного міста. Ще влітку народний депутат України Олександр Пономарьов звернув на це увагу голови Запорізької облдержадміністрації Олександра Старуха і отримав у відповідь обіцянку включити її у перелік обласних доріг, що потребують термінового ремонту. 7 жовтня на сесії облради стало відомо, коли і за який кошт це відбуватиметься. Депутати підтримали направлення 750 мільйонів гривень коштів внутрішнього займу на ремонт доріг області у наступному році. Цей кредит повертатимуть упродовж 3 років коштами щорічних субвенцій з держбюджету. На ремонт доріг та мостів Бердянського району буде витрачено понад 180 мільйонів гривень. До переліку потрапили усі об'єкти дорожнього будівництва, на яких наголошував Олександр Пономарьов. Окрім ділянки траси Пологи-Бердянськ на в'їзді до нашого міста, це мостові конструкції на автотрасах Бердянськ-Осипенко, Борисівка-Софіївка та Болгарка-Ботієва. Нагадаємо, бердянський нардеп доклав свого часу багато зусиль також для ремонту автотраси Енергодар-Василівка-Бердянськ, який нині завершується ремонтом мостових конструкцій, а також доріг міста на вулиці Довганяка та Східному проспекті, які перебувають на балансі області.